Доброго дня, шановні колеги народні депутати, шановні голови комітетів, керівники фракцій, представники уряду. Перед тим, як розпочати засідання Погоджувальної ради, сьогодні, шановні колеги, 18 травня, день депортації кримських татар, жахливої події, історичної. І я пропоную вшанувати цей день хвилиною мовчання. Прошу вшанувати. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, декілька слів перед початком Погоджувальної ради, перед тим, як запросити до слова колег народних депутатів. Я думаю, що для всіх нас є дуже важливим це підтримання дисципліни у залі. Це позиція єдина всіх керівників фракцій. І тому, так як я і обіцяв, з завтрашнього дня на сайті Верховної Ради України буде оприлюднюватися інформація щодо голосувань народних депутатів. І відповідним чином ми зробимо таку рубрику «ТОП», тобто, щоб країна знала найкращих своїх прогульників, тих, хто не голосує, не бере участь у роботі Верховної Ради, незалежно від того, є його карточка на місці чи немає. Ми будемо цю інформацію доносити до суспільства, щоб кожен відповідав за свої дії. Обрався в парламент, треба працювати в комітетах, треба працювати в парламенті, треба голосувати, треба напрацьовувати рішення і це робити професійно і постійно, а не ходити на роботу так, як заманеться. Тому ми з вами зробимо це і будемо оприлюднювати цю інформацію. Також хотів би звернутися сьогодні до громадських організацій, до засобів масової інформації. Я закликаю вас розпочати кампанію «Стоп прогульник». Так, як ви робили це щодо кнопкодавів, ми разом спільно це робили, і сьогодні можливо засвідчити, що в стінах українського парламенту такого явища, як кнопкодавство, мінімізовано, наскільки це є можливим. І тому сьогодні ми маємо в залі дуже багато депутатів, які приходять і працюють. Але цієї кількості є недостатньо для ефективної роботи парламенту. Тому закликаю всіх спільно, давайте ми будемо аналізувати інформацію, яка оприлюднена на сайті Верховної Ради, і програму «Стоп прогульник» будемо популяризувати, доносити до громад України, щоб кожен громадянин розумів, кого він обрав і як той депутат працює. Шановні колеги, до фінального етапу підійшла робота по створенню плану законодавчого забезпечення реформ. Наша спільна програма, яку ми з вами робили на підставі коаліційної угоди, на підставі угоди про асоціацію, інших базових програмних речей, працювали 7 груп на базі профільних комітетів. І сьогодні о 14:30 наші колеги, голови цих груп, будуть презентувати вже готовність своїх розділів того плану, яким ми продовжимо нашу роботу, оскільки до того, як був сформований цей план, вже ряд законодавчих ініціатив в законі було прийнято у різних сферах життя. Але зараз ця робота буде більш системною, більш систематизованою, тому просив би, щоб ви знайшли можливість бути присутніми на цій презентації. Далі ми ще її обговоримо, приймемо рішення і вважаю, було добре, якби ми ухвалили це постановою парламенту, як робочий план, ні в якому разі не обмежуючи нікого в законодавчих ініціативах. А це така системна наша дорожня карта подальших реформ. Окремою частиною цього пакету мають стати 20-30 системних антикризових законопроєктів в різних сферах життя, які ми маємо прийняти в найближчим часом. І тут ми теж будемо з вами отримувати пропозиції від лідерів груп, для того, щоб зрозуміти, яким чином побудувати нашу роботу щодо прийняття найважливіших проєктів законів. Порядок денний цього тижня пленарного є сформований попередньо, і сьогодні будуть ваші пропозиції, але хочу підкреслити, що він сформований на базі пропозицій комітетів.
Далі ми зараз послухаємо інформацію про позиції, але як завжди, у нас є оборонні закони, у нас є закони реформи правоохоронної системи, комплексу законів, які покликані на те, щоб змінити правоохоронну систему в Україні, в органах внутрішніх справ. Окремо хотів би зазначити, що є ще проекти законів, які регламентують нашу співпрацю з Світовим банком, що є дуже важливо, і такі закони чекають на місцях. І я думаю, що маємо на цьому тижні їх розглянути достатньо професійно. Зокрема, хотів би зазначити, що теж ми розіслали ряд три законопроекти по місцевому самоврядуванню, які ми напрацьовували для розгляду, щоб вирішити певні проблеми і проблемні моменти, які є в місцевому самоврядуванні. Окремо є закон про муніципальну варту, про образ муніципальної поліції, якщо хочете, але це інструмент наведення порядку в населених пунктах. Тому просив би вашої підтримки в цьому питанні. І достатньо, я би сказав, важливий закон щодо передачі функцій послуг на місця. Децентралізація – це те, що ми зробили з вами, прийняли, і президент підписав. А питання містобудування, децентралізації в питаннях містобудування зараз те ж саме відбудеться у всіх сферах адміністративних послуг. І реєстрації підприємництва. Тобто максимально все спростити, передати на місця, щоб не було ні черг, ні зловживань, щоб люди зрозуміли, що от такого адміністративного тиску з боку держави немає. Абсолютно всі процедури мінімалізовані, і це ми можемо зробити тільки на місцях. Тому запрошую всіх до співпраці. Дякую за вашу увагу і запрошую до слова Остап Михайлович Семерак, Народний фронт. Як завжди, виступають фракції, керівники фракції, потім представник уряду, президента і голови комітетів будуть мати можливість висловити. Але хотів би зазначити, що у нас з вами є регламент, просив би його дотримуватись, бо шаную ваш час. Дякую. Будь ласка. Добрий день, шановні колеги, шановний голово Верховної Ради. Почати би, напевно, позицію Народного фронту хотів би, відреагувавши на ті анонси, які ви зробили стосовно топу рейтингу складання, яке буде здійснюватися завтрашнього дня, і програми забезпечення реформ. Я насправді вважаю, що це є важливий момент, оскільки Верховна Рада України – це законодавчий орган. І, очевидно, ми повинні продукувати закони, а не піар. І, очевидно, ми повинні в рамках коаліції в першу чергу обговорити про організацію роботи і ті недоліки, які існують в роботі Верховної Ради, і, можливо, ті проблеми, які існують в організації роботи Верховної Ради. Тому я би закликав нас зібратися в рамках коаліції, поговорити про ті європейські принципи організації роботи Верховної Ради, які нам потрібно ще зробити. Стосовно пакету законодавчого забезпечення реформ, очевидно, коаліція повинна голосувати за ті реформи, які передбачені в коаліційній угоді. І я, напевно, прогнозую, що ця програма, яка сьогодні буде прогнозована, анонсована, але поки що, на жаль, не обговорена в рамках коаліції, повинна була би, очевидно, зібратися і обговоритися коаліцією. Тому закликаю вчергове актуально подивитися, що Рада коаліції могла би і повинна була би обговорити ці реформи, які є першочергові, і обговорити, як ми повинні це робити. Також на засіданні Ради коаліції, очевидно, нам треба було би в кінцевому результаті погодити питання щодо обрання третього члена до Вищої ради юстиції, і на минулому тижні нам не вдалося Верховною Радою завершити важливий процес очищення судової, чи важливий крок для очищення судової гілки влади, формування всієї Вищої ради юстиції. Я закликав би, щоб ми разом в коаліції це обговорили. Також, принагідно, я хотів би звернути увагу, що перед нами стоїть і інший крок в боротьбі з корупцією, який є теж важливий, це формування Національного агентства запобігання і протидії корупції. Вчора громадськість за ініціативою уряду зібралася і визначила своїх членів до конкурсної комісії. Верховна Рада поки що цього не зробила. Я думаю, теж коаліція повинна була про це поговорити і рухатися швидкими кроками в боротьбі з корупцією. І відповідні звернення є до Верховної Ради, пропонує це на Раді коаліції в тому числі обговорити. Наступний пункт, на який би я хотів звернути увагу, це є формування через наближаючіся вибори місцевих органів
самоврядування. На минулому тижні було зареєстрований один законопроект у Верховній Раді. Працює робоча група, де присутні всі фракції, і реформування місцевого самоврядування – це є теж один з пунктів коаліційної угоди. Хотів би просити нас пришвидшити роботу цієї робочої групи, зареєструвати законопроект, який розроблений буде в рамках цієї робочої групи, провести якісне обговорення і швидко його розглядати у Верховній Раді України. Наступне, на чому важливо звернути увагу і зосередити увагу, на цьому тижні буде у Ризі проходити саміт Східного партнерства. Президент України ставив перед українською переговорною групою велике амбітне завдання щодо отримання безвізового режиму. Сьогодні ми розуміємо, що робоча група Європейського Союзу, яка працювала в Україні, таких груп вже було 5, прийняли висновки, що Україна зробила, що нам ще належиться зробити. Україна в багатьох пунктах досягла суттєвого результату і виконала поставлені перед нами завдання. Минулого тижня ми з вами разом прийняли постанову Верховної Ради, яка визначає ті завдання, які нам потрібно ще визначити. Я би хотів, щоб коаліція також зосередилася на виконанні цих важливих пунктів щодо виконання безвізового режиму для поїздки за кордон українцям. І насправді це є важливий момент, оскільки наша коаліція носить назву «Європейська Україна», і Революція Гідності почалася саме з європейських прагнень, які ми потребуємо для встановлення в нас в Україні. Дякую. Дякую, Саме Михайлович. Будь ласка, Олег Романович Березюк, фракція «Самопоміч». Вельмишановний пане голово, вельмишановні колеги, як би там не було, цей парламент і ця коаліція протягом останніх декількох місяців прийняли декілька важливих законодавчих актів в царині демонополізації, в царині дерегуляції і в царині децентралізації. Але, як виявилося, що прийняття якісного законодавчого акту не веде автоматично до його виконання і, як наслідок, до покращення тих чи інших економічних і соціальних стандартів. Чому? Тому що держава як не виконувала, так і не виконує своїх виконавчих, наглядових і штрафуючих функцій. На превеликий жаль, виконавчий апарат держави цього не виконує. Про що я говорю? Протягом 2 тижнів працює комісія по перевірці якості нарахування тарифів на газ. І що ми бачимо? Ми бачимо, що виконавчі структури держави, починаючи від «Нафтогазу», закінчуючи Міністерством палива і енергетики, насправді не знають ні цифр, ні форм їхніх нарахування. Протягом 2 тижнів змінюються їхні звіти. Від 2,5 мільярдів до 3,5 мільярдів залишку газу в сховищах. Від 4,9 мільярди кубометрів газу до невідомо скільки, коли зникають або обнульовуються акти виконаних робіт, то для населення треба було 13,3 мільярди кубів газу, то вже 14,5. Шановні колеги, кожен мільярд або півмільярда або мільйон кубометрів газу – це ціна в тарифі. І це дуже важливо. Ми прийняли рішення, що ми нікому не віримо в даній ситуації, і тому будемо вимагати заслуховування на Верховній Раді України прем'єр-міністра України, як його команда виконує завдання Верховної Ради щодо якісного нарахування тарифу. На сьогоднішній день це велике запитання. Звичайна жінка, хвора на рак молочної залози, на прийомі у народного депутата України у Львові. На руках хвора онкомама. 2 роки тому продали двокімнатну квартиру. 40 тисяч доларів. Поклали у непоганий банк країни, Дельтабанк. На сьогоднішній день їм віддають тільки 10 тисяч. Ці дві бідні жінки втратили 30 тисяч доларів, а в банку, знаєте, що кажуть? Кажуть англійською мовою. Too bad. В поганий час віддали.
Але хтось 30 тисяч доларів в них забрав? Чия це вина? Банкіра? Ні, він звичайний жулік. Це вина людини? Ні, вона повірила. Жінка, яка не розбирається в нюансах. Це вина держави, яка не виконувала і не виконує свою регуляторну і контролюючу функцію. Тому ми хочемо звернутися до ринковиків, які дуже борються за ринок і справедливий ринок на території, в тому числі фінансової сфери. В Україні немає ринку. В Україні є вульгарний ринок, який дурить людей. Ми просимо, щоб цього тижня обов'язково був розглянутий закон 1558-1 про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. Цей закон, який викликає дискусію, завтра буде ще дискутуватися на комітеті, але він мусить бути прийнятий, тому що люди не можуть бути обдурені бездіяльністю держави в тому числі. Зараз кажуть, що це їхня вина, бо це вони не розрахували своїх ринкових можливостей. Ні, це вина держави, яка не змогла проконтролювати вульгарний банковий ринок в тому числі. Для того, щоб підсилити роль держави, ми мусимо підсилити роль контролюючої функції парламенту. Шановні коаліціанти, ми з вами вже третій місяць не можемо переконати Голову Верховної Ради поставити в порядок денний і проголосувати закон про ТСК. Це дуже важливий закон, який дозволить всім відчути свою відповідальність, включно з парламентарями. Наступна річ, ми мусимо прийняти цього тижня, закон про Рахункову палату, яка на сьогоднішній день просто є дисфункціональна. Для чого ми її оплачуємо? Для чого вона нам взагалі потрібна? Це дуже важливо, щоб парламент мав можливість контролювати і перевіряти виконавчі органи влади. Крім того, ми просимо до порядку денного включити закон 2407 про внесення змін до деяких законів України щодо покращення умов ведення бізнесу, спрощення доступу до інформації. Якщо будуть висновки комітету, закон 2139 також щодо покращення умов ведення бізнесу, покращення доступу до інформації, включити для розгляду в першому читанні. І закон 1484 про внесення змін до деяких законів України Дякую. Дякую, Олег Романович. Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко. Доброго дня всім. Дорогі друзі, я хочу повідомити вам, що закінчила роботу спеціальна парламентська група, яка включає представників всіх без виключення фракцій, щодо вивчення обґрунтованості і законності встановлених тарифів на тепло, на газ, на гарячу воду, ну на все практично. У мене в руках зараз знаходиться проєкт звіту робочої групи. Я хочу для вас просто процитувати слова, які підтримують члени робочої групи, представники різних фракцій. Цитую. Загальний висновок. Встановлені ціни тарифи на енергоносії та комунальні послуги є завищеними, необґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування. Це, по суті, підтвердження того, що тарифи не є такими, які мусять бути виставлені людям. Друге. Так само підтвердила робоча група, що обсяг споживання газу безпосередньо населенням та на виробництво теплової енергії для населення є завищеним та має бути переглянутий за рахуванням вище наведених зауважень. Це означає, що сфальшували, завищили обсяг споживання населенням, і це вплинуло на тарифи. Крім того, тут також сказано, що мають місце необґрунтовані виробничо-технологічні втрати. Це означає, що на виробничо-технологічні втрати списали зайвий газ, і це також вплинуло на тариф. Якість. Просто читаю одну фразу. Нам офіційно продають газ низької якості, за який вимагають європейську ціну. Це означає, що калорійність газу, те, що люди бачать, коли включають чайничок, воду, там щось варять на своїх комфорках, а воно не вариться годинами, то робоча група якраз з'ясувала, що беруть як за європейський газ, а калорійність суттєво занищена. Крім того, це дуже важливо, я прошу послухати. Висновок. Роздрібна ціна на природній газ у розмірі 7188 гривень за 1000 кубічних метрів для населення – за оцінкою матеріалів, наданих до робочої групи, завищена.
Ну і тепер головне, що це пункт 3, до речі, що є наявність профіциту ресурсу природного газу власного державного видобутку для задоволення потреб населення, враховуючи сховища і враховуючи видобуток за цей рік. Це означає, що газу українського видобутку не просто достатньо, щоб забезпечити населення, і не треба підмішувати імпортний газ, а його навіть більше, ніж потрібно. Це теж важливий висновок. Ну і останні дві речі. Необхідно змінити ГОС щодо нормативів витрат тепла для опалення житлових приміщень, змінити підход до ціноутворення. Робоча група встановила, що по деяким районам, областям і городам, містам, в 3 рази завищений норматив списання тепла. Так само незаконно введена рента, тобто податок 70% на газ, що на 70% робить вищим тарифи на тепло та ціну на газ для населення. Ну і можу сказати, тут ще багато чого є цікавого. Зараз ми внесли 2 законопроекти. Один законопроект про впорядкування тарифоутворення якраз на базі всіх цих негараздів. І по-друге, це законопроект про скасування рентної плати на газ. Ми роздали всім лідерам фракції коаліції ці законопроекти. Я прошу, звертаюся до вас зараз, Володимир Борисовичу, після погоджувальної ради зібрати раду коаліції, щоб ми ці закони проглянули, законопроекти, і нам треба вівторок з цього починати. Тарифи завищені, люди отримали платіжки вже на цьому тижні, ви знаєте. В країні шок просто. Люди не можуть платити такі завищені ціни. Я ще раз підтверджую, в цих тарифах закладена фундаментальна корупційна складова. Але це не все. Я також наполягаю на тому, щоб ми негайно розглянули законопроекти про індексацію пенсії заробітних плат та скасування на пенсії податку. Сьогодні перевиконання бюджету за 4 місяці складає 21 мільярд 100 мільйонів. За попередніми розрахунками, до кінця року перевиконання бюджету буде більше, ніж на 70 мільярдів гривень. Негайно підвищувати пенсії, заробітні плати і скасовувати податок на пенсії. Законопроекти внесені, ми просимо сьогодні після погоджувальної ради це розглянути. Крім того, я підтримую свого колегу стосовно ТСК. Я вважаю, що якщо на цьому тижні ТСК не буде розглянута, це саботаж просто. ТСК – законопроект про функціонування тимчасових слідчих комісій. Тому що держава не виконує свою функцію, на жаль, і не робить контроль достойно. Треба, щоб парламент виконував свої контрольні функції. Крім того, законопроекти по самоврядуванню, ми розраховуємо, що будуть прийняті на цьому тижні, і закон 1165, який вводить право громадян приймати участь в боротьбі з корупцією. Я просила би, щоб ми не пусті порядки денні з вами розглядали, а щоб ми дійсно працювали для людей. Дякую за увагу. Дякую, Юлія Володимирівна. Будь ласка, Віктор Бондар, «Відродження». Дякую, вельмишановний Володимир Борисович, шановні колеги. Я думаю, що якщо подивитись запропонований порядок денний на цей тиждень, ми знову бачимо, що десятки нормативних актів, які по суті нічого не змінюють ні в економіці держави, ні в якихось стратегічних питаннях, вони більше носять прикладний характер, зміна до змін, знов якісь статті правляться і так далі. Ми звертаємо увагу, що до кінця роботи цього календарного періоду залишилося 4 робочих тижні, і нам треба терміново приймати рішення, що далі буде відбуватися. Немає децентралізації, ми так і не бачимо потужного пакету по децентралізації, щоб Рада встигла за 4 тижні проголосувати, і щоб з нового року наші місцеві органи отримали зміни до бюджетного кодексу, податкового кодексу, які би перерозподілили фінансовий ресурс на місця і дали би нові повноваження місцевим органам влади. Ми не бачимо змін до Конституції, ми знаємо з вами, що треба голосувати в 2-3 заходи через 2-3 сесії, щоб на вийти з змінами і поміняти, реально передати повноваження на місця, те, про що давно говорила влада. І, на жаль, на сьогоднішній день нічого не відбувається, 4 тижні залишилось. Ми говоримо про те, що якщо є сьогодні перевиконання бюджету профіцит, то треба переглянути його і направити на зменшення тарифів, дати людям можливість очухатись від цієї ситуації. Ми наполягаємо на тому, щоб поставити на голосування проект постанови 2578, надати доручення Кабміну переглянути умови отримання цих кредитних коштів і умови МВФ щодо тарифів, щоб люди мали можливість відійти від ситуації, коли не знають, як заплатити за ці тарифи. І друге, якщо є профіцит, треба переглянути взагалі
взагалі бюджет України, направити значну левову частку коштів на інфраструктурні проекти, що дасть і в усьому світі давало підйом економіки. Це будівництво доріг, інфраструктурних об'єктів і так далі. Крім цього, ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки поставити на цьому тижні закон про парламентську опозицію, це 1066-1, внести зміни відповідно до регламенту Кабміну, щоб ті фракції, які представляють сьогодні опозиційно, в тому числі наша фракція діяльність, мали можливість впливати на розвиток подій в парламенті, щоб ми мали можливість формувати так само порядок денний Верховної Ради і впливати на ці процеси, а не бути в ситуації, коли крім коаліції, ніхто не може поставити деякі питання на розгляд і так далі. Ми також наполягаємо на тому, щоб заслухати на цьому тижні міністра охорони здоров'я про бездіяльність, яка там відбувається, і взагалі поставити питання про його зняття з займаної посади, винести на Верховну Раду. Хотілося б заслухати так само колишнього представника Мін'юсту Джамбула Банаїдзе, який написав заяву про звільнення з Мін'юсту в зв'язку з тим, що йому не дають працювати і змінювати реєстраційну службу, по прикладу Міністерства юстиції Грузії. Так само просимо поставити на голосування інший, це ряд соціально важливих законопроєктів. В першу чергу ми пропонуємо поставити на голосування законопроєкт 1159, про який ми вже говорили, блокували трибуну, це передача місцевим органам влади, сільським радам, районним радам, право самостійно розподіляти земельні ділянки навколо сел, визначати і вирішувати питання щодо розширення пасовищ і так далі. Це, по суті, є реальна децентралізація, про яку багато говориться, і чомусь ці законопроекти блокуються і знову не ставляться на голосування. Ми так само вимагаємо поставити на голосування законопроект 2671-1 про внесення змін до закону України про житлово-комунальні послуги. Це щодо спрощення порядку надання субсидій для непрацездатних громадян. Ним вирішується, це наш законопроект Олега Кулініча, вирішується питання, щоб автоматично надавати субсидії тим малозабезпеченим верствам населення, які не можуть сплачувати ці шалені тарифи, і щоб не було цієї вакханалії, коли треба збирати кучу документів, люди не можуть ці питання вирішити і ходять просто по кругу, і реально доводимо вже ситуацію до того, що люди сьогодні на місцях просто божевілюють від того, що не можуть заплатити і не можуть зібрати необхідні документи. Цей законопроект Олега Кулініча вирішує ці питання. Також просимо внести до порядку денного законопроект номер 1270 щодо удосконалення механізму передачі земельних ділянок, відчужених для соціальних потреб і з мотивів суспільної необхідності. Він дозволить реалізовувати масштабні інфраструктурні проекти, вирішувати питання щодо проблем інвесторів по відношенню до земельних ділянок. Так само просимо поставити в законопроект 1085 про внесення змін до деяких законів щодо відновлення соціальної справедливості, який передбачає скасування антисоціальних норм і проведення індексації зарплат і виплат. Ви бачите, що сьогодні інфляція реально шалена, і треба допомагати людям вирішити їхні питання. Дякую. Дякую, Віктор Васильович. Я хотів уточнити, ви сказали, що в децентралізації нічого в країні не зроблено? Я говорю про те, що треба системні документи, які дали би можливість передати реально бюджетні повноваження на місця, повноваження регуляторні і левову частку бюджету, щоб залишалося на місцях. Якщо бюджети місцеві формуються, мінімум 60% податків і зборів має залишатися в місцевих громадах на рівні району, міста, області. Можна тоді депутати будуть реально, і область буде, і місто планувати свої видатки і працювати. Можна вас запитати? Да. Скільки сьогодні відсотки прибуткового податку з громадян залишається на рівні району і міста? Якщо подивіться на загальні, скільки надходить... Ні, сьогодні скільки відсотків? Я тільки запитав і все. Мені не треба сума. Та сьогодні практично все позабирали. Там сьогодні залишаються копійки. Якщо подивитися на загальне формування бюджету, то у нас лева доля 80% йде на загальнодержавний розподіл. А на місцях залишається до 20% те, що можуть Віктор оперувати громади. З великою громади. Повагою я хочу сказати, що вас чують сьогодні так. Не тільки... Села, селища і міста району підпорядковані, там залишається практично нулі. Віктор Васильович, вас чують зараз не тільки я, не тільки колеги, а й Україна. Тому я би просив більш компетентно підходити до цих питань. Мова йде не про те, що нам завершити децентралізацію, потрібно ще дуже багато зробити, я тут з вами погоджуюсь. Але говорити, що нічого не зроблено, це неправда. А я дуже чутливий до неправди.
Тому я хотів би зазначити, що з точки зору децентралізації рівень району, міста, області кроки зроблені. Є певні речі, які потрібно зробити ще для села і селища, і це правда. І міст району підпорядковані. І не всіх міст району означено, візьміть структуру бюджетів, подивитись. Що стосується децентралізації в питаннях містобудування, парламент прийняв рішення. По житлово-комунальному господарству парламент прийняв рішення. Тобто є ще, от, є три законопроекти, які покращать ситуацію на більш локальному рівні. Є законопроекти по адмінуслугам, які нам потрібно вирішити, муніципальна варта і так далі. Але наголошую на тому, говорити, що нічого не зроблено, це неправильно. Я говорю, Володимир, що це не то, що неправильно. Ви можете говорити все, що завгодно. Прийняти радикальні зміни, які б дали дійсно можливість перерозподілити потужно бюджети, залишати левову частку на місцях, а не так, як сьогодні через Київ відбувається постійно перерозподіл. Територіальні призначення всі, щоб дійсно місцеві громади сформувати виконкоми, щоб реально були призначення на рівні області і відбувалися через область, а не через Київ, коли дякую. Навіть райони призначаються. Я не хочу дискутувати, я задав запитання, не отримав відповіді. Я вам хочу зараз доповісти, що на рівні району, на рівні міста, сьогодні вперше, з 2015 року, з 1 січня, 60% прибуткового податку громадян залишається в місцевому бюджеті. Не на делеговані повноваження, а на власні повноваження. І це означає, що реальна децентралізація розпочалась, треба підсилювати, є питання, є проблеми, але вона розпочалась. І більше того, хочу вам доповісти, що за результатами першого кварталу місцеві бюджети отримали ресурсу на 35% більше, ніж будь-коли. Окрім того, впроваджені нові інструменти формування місцевих бюджетів, які є достатньо прогресивними і повністю відповідають європейській практиці. Дякую за увагу, Юрій Віталійович Луценко. Послухати, так у нас соціалізм там почався, там все здорово. У нас ні. Шановний пане голово, шановні колеги, на цьому тижні ми маємо зробити прорив у боротьбі з корупцією і злочинністю. І на відміну від попереднього виступаючого, я бачу дуже серйозні законопроекти, які на це направлені. Для цього ми маємо перше проголосувати такі за члени Вищої ради юстиції, і формула може бути одною: або голосуємо за двох, які вже узгоджені відповідними фракціями, або за трьох, якщо вся коаліція подасть свої кандидатури. Але далі саботувати це питання означає зривати очищення суддівської мафії. Друге, ми можемо підтримати і маємо підтримати узгоджений законопроект про прокуратуру 2667-П, над яким працювали всі фракції коаліції і які готові до проходження в комітеті і винесення в зал. Також про національну поліцію 2822, який також узгоджений з усіма, хто долучився до цієї роботи. Це були представники практично всіх фракцій. Про Державне бюро розслідувань 2114, який завершує стратегічну архітектуру силових органів. Підтримуємо також законопроект про приватне обвинувачення, внесений фракцією «Батьківщина». І про регуляторну гільйотину 1069, котрий має нарешті закласти механізм знищення знаменитих кровосісів при всіх міністерствах і відомствах нашої країни. 2591 щодо прозорості видобувних галузей, які вводить порядок прозорого формування тарифів і платежів в цій галузі. 1888 щодо захисту користувачів телекомунікаційних послуг, котрий треба вносити на розгляд парламенту цього тижня. Ще один блок законів – це закони, пов'язані із соціальним захистом. Наша фракція також стурбована тим, що невідповідним ножицями росту цін і замороження доходів населення. Вважаємо, що в нинішній ситуації, коли бюджет отримує додаткові надходження, ми розуміємо природу цих надходжень, розуміємо динаміку цих надходжень, коаліція має прийняти відповідальне рішення і проіндексувати мінімальні зарплати і пенсії в нашій країні. Люди безумовно підтримують державу у веденні війни проти агресора, вони підтримують реформи, але необхідно також по дорозі реформ годувати людей. Це дуже важливе завдання. Про те, як це зробити, безумовно, треба радитися з урядом, треба виходити на узгоджене рішення. Але просто заморозити це питання, відкласти його на колись, на потім, після перемоги, є неправильним.
2069 – права людей з інвалідністю на безоплатний проїзд у приміському транспорті. За визнанням прем'єр-міністра, це технічна помилка при прийнятті бюджету. На жаль, вона позбавляє відповідну категорію людей уже з 1 червня. Тому прохання на цьому тижні поставити цей закон і поправити ситуацію для дуже вразливої соціально незахищеної категорії. Третій блок. Ми хочемо запропонувати розглянути законопроекти 2874 і 2875, пов'язані між собою, щодо співфінансування доріг державного значення. Йдеться про те, що коаліція підтримала будівництво державних доріг у Карпатському регіоні, але надходження до місцевих бюджетів понад план, пане попередній виступаючий, до місцевих бюджетів дозволяє їм взятися за співфінансування цієї програми. Тому за узгодженням з місцевими керівниками місцевих органів влади ці два законопроекти прохання також поставити в порядок денний. Також 2228 має доповнити уже забитий у порядку денному 2635 щодо правил паркування транспортних засобів. Це взаємодоповнювані закони. Прохання секретаріату також звернути на це увагу. 2228. В цілому я хотів би підтримати Голову Верховної Ради у двох напрямках. Перше. Дисципліна відвідування. Ми серйозно приділяємо увагу цьому питанню. І також підтримуємо публічність прогульників щодо будь-яких фракцій, які стосуються. Тим не менше, ми вважаємо за необхідно внести також законопроект, який вносить персональну відповідальність депутатів за неперсональне голосування. Він є в залі, якщо не помиляюсь, це 1591, для того, щоб ті, хто голосує неперсонально, прогулює, мали нести відповідне покарання. Але найбільше ми підтримуємо закінчення роботи конституційної групи над змінами до Конституції, які дійсно зроблять стратегічний прорив. Дякую, Юрій Віталійович. Будь ласка, Юрій Анатолійович Бойко. Дякую, шановний Володимир Борисович, шановні колеги. Ми уважно проаналізували порядок денний наступного тижня. Вважаємо, що цей порядок денний не дає можливості відповісти на три ключові питання, три пріоритетні завдання, які, на наш погляд, повинні стояти перед парламентом. Перш за все, це виконання і законодавча підтримка Мінських угод, про що ми кажемо практично кожну погоджувальну раду, і яке, на наш погляд, правляча коаліція саботує. Крім того, ми подали 10 законопроєктів, які законодавчо закріпляють виконання Мінських угод. І на минулому тижні в вашому кабінеті, Володимир Борисович, сказали про те, що якщо не подобаються наші закони, то давайте збиратись, пусть правляча коаліція розробляє свої закони по виконанню Мінських угод і заносить їх до сесійної зали. На жаль, нічого не діється. Ми вважаємо, що це є прямий саботаж з боку правлячої коаліції процесу завершення військового конфлікту і виконання Мінських угод. Друге питання, яке ми вважаємо пріоритетне, і про це ми також подали відповідний законопроект, це питання продовження мораторію на продаж землі. Ми ще в грудні подали законопроект 1070-1, згідно якому пропонуємо продовжити мораторій на продаж землі до 2020 року, тому що завершується мораторій 1 січня 2016 року, а враховуючи таланти нашого уряду по масовій розпродажі всього і вся, може так статись, що ми просто не встигнемо прийняти мораторій на продаж, закон про мораторій на продаж землі. І земля буде так, як всі інші підприємства, які подав уряд, пропонуватись на продаж в умовах військового конфлікту і падіння національної валюти. На наш погляд, це недопустимо, і ми вважаємо, що це питання повинно бути на розгляді усього составу парламенту найближчим часом. І третє принципове питання. Ми не голосували за бюджет і попереджали, що відсутність графи про індексацію пенсій – це буде проблемою для всіх пенсіонерів країни. Сьогодні ми прийшли до того, що ця проблема вже на дворі. І всі обіцянки уряду, що з 1 липня будуть підвищені, проведені законодавчо індексація пенсій, вони, на жаль, залишились на папері. І
замість індексації пенсій нам пропонується в порядку денному нову пенсійну систему з накопиченням фондів і розподілених їх по приватним структурам для управління. Ми подали альтернативний законопроект 2767 стосовно системи державного пенсійного страхування. Вважаємо, що цей законопроект відповість на питання, яким чином застрахувати пенсіонера діючого. Але питання по індексації, і я тут підтримую практично всіх, що потрібно розглядати найближчим часом. 1 липня вже на дворі. Згідно тих успіхів в лапках, які має уряд, на мій погляд, вони виконувати не збираються. Тому є пропозиція внести зміни до бюджету для того, щоб як мінімум на суму і на вартість офіційної інфляції підвищити пенсіонерам, які мають пенсію 1500 і нижче гривень. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко. Шановні колеги, шановні громадяни України, фракцію Радикальної партії категорично не влаштовує той порядок денний, який пропонується до розгляду парламенту. Коли його проаналізувати, то відповідь одна, словами класика. Наскільки безнадійно ми всі далекі від народу. Тут немає жодної відповіді на ті проблеми, які хвилюють сьогодні українських громадян. Я розумію, що переважна більшість народних депутатів не спілкується з людьми, не знає, де село, де місто, де громадська приймальня і які проблеми в людей. Депутати від фракції Радикальної партії щодня спілкуються з народом, і ми знаємо, що болить людям. Це питання цін, пенсій, зарплат, соціальні, тарифи тощо. От що болить людям. І коли попередня банда Януковича довела країну до ручки, то безумовно завдання сьогодні українського парламенту і парламентської коаліції робити все для того, щоб захистити інтереси українських громадян. Тому ми вважаємо, підтримую колегу Луценка, що цей тиждень має стати не лише тижнем боротьби з корупцією, зокрема реформування правоохоронних органів, прийняття законів по прокуратурі, по судочинству, а й тиждень боротьби за соціальні права українських громадян. Я розумію, що вам це не цікаво, але послухайте, пане Бойко, тиждень боротьби за соціальні права українських громадян. Тому ми наполягаємо на тому, щоб завтра парламент першим законопроектом розглянув 2676 автоматичне нарахування субсидій. Сьогодні мільйони людей не оформили свої субсидії, бо діди, баба не мають ні інтернету, чи родичів хтось не має, і не знають, як оформляти ті субсидії. Тому субсидії мають нараховуватися автоматично за житлово-комунальні послуги для того, щоб пенсійний фонд, соціальні відділи передавали відповідні інформації до відповідних структур, і щоб людина не переживала, отримає вона цю субсидію чи не отримає. Так само ми наполягаємо на тому, що має бути розглянуте питання індексації зарплат, пенсій, соціальних допомог, стипендій тощо. Ми з цього приводу підписали відповідні законопроекти. Коли хтось мені скаже, що в бюджеті немає грошей, я категорично з цим не згоден. Українська держава в цьому році 344 мільярди гривень має виплатити на погашення обслуговування зовнішніх боргів. Тому ми наполягаємо на розгляду законопроекту, який ми зареєстрували, про списання частини наших боргів, про реструктуризацію виплати боргів і зекономлені мільярди спрямувати на виплати зарплат, пенсій і на все інше, що хвилює українських громадян. Якщо в нас є 344 мільярди у цьому році, щоб заплатити за проценти за боргами, за виплату тіла тощо, то чому ми кажемо, що в нас бюджет немає. Тому уряд, президент і парламент мають солідарно докласти зусиль до того, щоб переконати наших міжнародних партнерів, кредиторів, що якщо вони реально хочуть допомогти українській державі вистояти проти агресії російської, то найперше, що нам треба, це списання частини боргів. Далі. Ми наполягаємо на прийнятті законопроєктів 2576, 1877, зниження податкового тиску на фонд заробітної плати. Це те, що дасть можливість вивести з тіні зарплату, легалізувати її, як наслідок збільшити доходи до бюджету пенсійного фонду. Ми також наполягаємо на розгляді законопроєктів, спрямованих на захист національної безпеки і оборони країни. Зокрема, ми зареєстрували цілий ряд угод про денонсацію, цілий ряд законопроєктів про денонсацію військових угод з Росією, зокрема в сфері розвідки. Наполягаємо, що парламент на цьому тижні їх розглянув. До речі, кілька днів тому російських офіцерів
головного розвідувального управління наші герої затримали в Щасті. Нікуди цих не діти. Обміняти на Надію Савченко, на Сенцова, на Карпюка, на інших наших героїв, а не так, як раніше. Тишком-нишком віддали, а наші герої продовжують сидіти. Публічно обміняти десь там на кордоні Білгородської і Харківської області. І Надію Савченко вернуть сюди, Сенцова вернуть сюди, Карпюка вернуть сюди, усіх інших вернуть сюди. А не ми затримуємо російських терористів, російських солдат, і потім, бачите, віддаємо благодійників, передаємо їх. Чого ми їх маємо віддавати? Вони наших заручників тримають, а ми їхніх військовослужбовців віддаємо просто так, тільки в обмін на наших заручників, яких сьогодні тримає Москва. Так само ми наполягаємо на тому, не бачу в порядку денному питання про зняття депутатської недоторканності із Клюєва і Мельничука. Чому нема цього питання? Ждете, поки вони втечуть за кордон? Чи ждете, поки чемодани грошей принесуть за те, щоб відкликати подання? Тому негайно завтра розглядаємо питання про зняття недоторканності. Нічого ховатися за недоторканністю. Так само наполягаємо 2671 припинення повноважень суддів Конституційного суду, які гвалтували Конституцію на догоду Януковичу. Вимагаємо, щоб це питання невідкладно було розглянуто. Так само вимагаємо невідкладно розгляду питання 2678 націоналізація майна агресора. Це ганьба, коли російський агресор продовжує заробляти в Україні і на ці кошти, які заробляють в Україні, убивають українських громадян, убивають українських солдат. Ну і нарешті, Володимире Борисовичу, питання до вас окремо. Це закон про позбавлення звання Януковича президента. В лютому місяці цей закон був прийнятий, в лютому місяці цей закон мав бути підписаний. До сьогоднішнього дня підпису президента немає, закон не оприлюднений. Відповідно до вимог Конституції, якщо в 15-денний термін після направлення на підпис президенту закон не підписаним, він вважається таким, що є підписаний і має бути оприлюднений. Тому звертаюсь до вас, як до голови Верховної Ради, з вимогою оприлюднити прийнятий майже конституційною більшістю Верховної Ради закон про позбавлення звання президента зрадника України Віктора Януковича. Вимагаю від колег по коаліції, вимагаю від інших депутатів, зокрема з Лодійського блоку, цей тиждень присвятити захисту соціальних прав громадян. А інакше немає чого робити в парламенті, якщо не вміємо захищати людей. Дякую за увагу. Дякую, Олегович. Будь ласка, віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко від уряду. Прошу. Дякую. Шановний пане голово, шановні колеги. Спочатку декілька загальних зауважень. Безумовно, зараз в уряді є певне перебільшення надходжень фінансових над видатками. І це перебільшення, цей профіцит з'явився тільки завдяки спільним діям коаліції і уряду щодо економії державних фінансів, щодо збільшення податкових надходження і щодо низки рішень, скерованих на оздоровлення в економіці загалом. Але цифри, якими подекуди маніпулюють деякі публічні промовці, не відповідають дійсності. Немає ніяких 70 мільярдів, 100 мільярдів, 125 мільярдів. Є певна цифра, щодо якої може бути розмова тільки у форматі коаліція-уряд. Більше того, я хочу вам сказати, що тільки першочергові заявки силових структур, поточні і то вже суттєво зменшені після попередніх обговорень в уряді, сягають 17 мільярдів гривень. Міноборони плюс Нацгвардія плюс прикордонники по поточних питаннях обороноздатності. Тому уряд розуміє, всі питання, пов'язані з соціальним захистом людей. І ближчим часом ми ініціюємо розмову в форматі коаліція-уряд, спільно подивимося на всі можливі ресурси, і після того, я думаю, зробимо спільну заяву, або її зробить прем'єр-міністр, або прем'єр-міністр разом із фракціями коаліції. З приводу повчань з боку опозиційного блоку, я хочу сказати, що ви повинні мати якісь елементи сумління. Вся країна і весь світ уже знає, що після вас лишилися одні кістки, ріжки і ніжки. Порожній бюджет, порожня скарбниця. Ноль гривень, ноль копійок. Але є сотні мільярдів доларів по всьому світу арештованих рахунків, які ви вкрали, ваші діячі, ваша партія регіонів, яка тепер називається «Опозиційний блок». І до сих пір вся країна не може оговтатись після вашого правління. Тому ваші оці
стінання, вони викликають, по-перше, сміх, а взагалі у простих, чесних людей просто обурення. Тому що ви ще за те, що накрали, не відповіли, а вже розказуєте, як нам всім тут жити. Тепер з приводу законопроєктів. 12 урядових законопроєктів включено до порядку денного на різних стадіях. Перше і друге читання і для включення до порядку денного. Ми пропонуємо список із 26 законопроєктів. Ми, пане голову, передали їх всі до секретаріату, але окремо хочемо наголосити на декількох вкрай важливих, хоча вони всі важливі. 2862 щодо судового збору. Це законопроєкт, який в умовах Світового банку стоїть, але він потрібен країні в першу чергу. Просимо включити до порядку денного сесії і після ухвалення рішень в комітетах ухвалити. А також законопроекти, які опрацьовані після зауважень науково-експертного управління. 2561 про органи внутрішніх справ. 2562 щодо регулювання відносин у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. 2567 про сервісні послуги та сервісні центри Міністерства внутрішніх справ України. І плюс 2822 про національну поліцію, який стоїть для включення до порядку денного. Окремо хочу сказати, що ми просили би дуже коаліцію і взагалі парламент підтримати 2492 про Національне антикорупційне бюро України. Він стоїть до включення до порядку денного. Стоїть 2492 і 2494. Вони в парі, але 2492 особливо важливий. Крім того, ми просили би розглянути і підтримати 2654. Це зміни до Кримінального процесуального кодексу щодо удосконалення застосування застави за вчинення корупційних злочинів. Це резонансне питання, люди про це говорять, про цю заставу, що корупціонери її платять і потім втікають або можуть втікти від відповідальності. І останнє, оскільки ви дуже правильно згадали сьогодні день пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Сьогодні відбуваються державні заходи, і ми запрошуємо членів парламенту, народних депутатів в 16-й годині до Національної опери України, де відбудеться пам'ятний вечір реквієм за участі лідерів країни і лідерів кримсько-татарського народу. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, я думаю, що нікого немає сумніву, що питання індексації пенсій, зарплат має визначальне значення сьогодні для людей. І всі, хто сьогодні виступав, про це говорили, тому що всі розуміють важливість цього питання. Тому я зараз офіційно даю доручення Комітету з питань бюджету, Комітету з питань соціальної політики розпочати офіційні консультації з профільними міністерствами щодо можливості індексації зазначеної, напрацювати спільне рішення, проінформувати Верховну Раду, керівників фракції коаліції щодо реального стану справ, щодо того, коли буде розпочато процес індексації, за яких умов, скільки ресурсу на це потрібно. Тому, будь ласка, можемо говорити про це іще тиждень, іще два, іще три, іще місяць. Я би просив професійно опрацювати це питання і дати відповідні пропозиції парламенту. Будь ласка. Дякую. Колеги, по комітетам. У мене є величезне прохання. Величезне прохання. Якщо можна, то не всі. Тільки в кого є реальні пропозиції. Володимир Васильович, якщо до, ну, якщо дозволите, до вашого, ласка, до вашої пропозиції. Насправді сьогодні багато, ну чи декілька членів коаліції говорили про відповідальність держави. Я вважаю, що держава і функція держави якраз самозбереження в першу чергу і розвиток. Тому, роблячи реформи, давайте говорити чесно і не використовувати неправдиву інформацію стосовно тарифів, стосовно відповідальності Національного банку і так далі. Тому я би хотів наполягти на цей тиждень також розглянути закон, новий закон про Національну комісію регулювання тарифів. Оскільки це є функція комісії регулювати тарифи і встановлювати. І якщо для цього парламент повинен допомогти саме цій комісії, давайте парламентом допомагати, а не повішувати це на уряд. Це дякую, є безвідповідально і неправдиво. Дякую. Колеги, хочу зазначити, що будь-яка комісія, будь-яка національна, державна, діє в рамках чинного законодавства. От як ми з вами затвердили законодавство, отак вони будуть діяти. А нам потрібно, щоб тарифи, ті, хто будуть рахувати тарифи, робили це публічно.
Хто сьогодні знає, скільки ми добуваємо газу? Реально. Споживаємо скільки? І так далі. От публічність і прозорість тарифів, от що викликає сьогодні величезне занепокоєння в суспільстві. Це саме головне питання – прозорість тарифів. І до цього потрібно дійти. Я думаю, що фахівці сьогодні, як і в уряді, в парламенті є, які можуть запропонувати модель, при якій вони стануть відкритими і публічними. А не так, що, будь ласка, з комітетів починаємо. Сергій Власенко, будь ласка. Дякую, Володимир Борисович. Стоп. Знаєте, у нас з'явилися... Давайте комітетам і потім по репліку. У нас з'явилися закони, які білі, а є закони, які чорні. От у мене є три закони, які розглянуті комітетом: 12.11, 14.21 і 14.51. Ми вже ці закони жартома називаємо закони, які вносяться на наступний тиждень. Тобто їх уже, напевно, тижнів 10, як вносять на наступний тиждень кожен раз, незважаючи на те, що закони, які регламентують аналогічне коло питань, ну, зокрема 12.01, стоять в порядку денному засіданні цієї сесії. Тому від комітету просили би це зробити. Не можу не відреагувати на репліку попереднього колеги. Шановний колега, дійсно, НКРЕ займається встановленням тарифів, але базові цифри йому дають або з уряду, або з державних монополій, які підконтрольні уряду. І НКРЕ – це просто калькулятор, який зводить цифри. Якщо «Нафтогаз» дав цифри, то НКРЕ його звело. Тому не треба з хворої голови на здорову перекладати питання. Дякую. Будь ласка, Ганна Гопко. Доброго дня, колеги. Дуже просимо законопроект номер 2765, співавторами якого є, зокрема, Оксана Сироїд, Олена Сотник, багато інших депутатів, про проект постанови про затвердження заяви про відступ України від зобов'язань, визначених Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, не тільки включити в порядок денний, але також на четвер розглянути його. Дякую. Парламентом. Це надзвичайно важливо. І зняти взагалі як небезпечний законопроект з порядку денного на цьому тижні 2335, закон про вищу освіту, який, по суті, знищує систему зовнішнього незалежного оцінювання. І законопроект про дипломатичну службу, щоб він також залишився в порядку денному. Дякую. Дякую. Шановні колеги, хочу принагідно вас проінформувати про закон України про регламент Верховної Ради України. Там, де є 73 стаття, частина 10, де зазначено, що пропозиції Погоджувальної ради, на базі якої формується порядок денний і розклад на тиждень, пропозиції Погоджувальної ради ухвалюються такою кількістю голосів членів Погоджувальної ради з правом ухвального голосу, яка у сумарному підрахунку голосів членів відповідних депутатських фракцій є достатньою для прийняття позитивного рішення при голосуванні питання у залі засідань. Тобто на Погоджувальній раді керівники фракцій, які висловлюють позиції свої і підтримують закон, мають 226 голосів для того, щоб в залі було реалізативний розгляд. Але все, що ви зараз проговорюєте, ми повністю систематизуємо на відповідність регламенту і підготовки, в тому числі комітетів і так далі. І далі ми будемо з вами консультуватись вже в такому оперативному порядку, підтримуєте чи не підтримуєте ті чи інші закони. Якщо підтримуєте, вони з'являються в порядку денному. Я поговорю про алгоритм дій. Дякую, Сергій Пашинський. Шановний пане голово, і я звертаюся до вас і до колег з правоохоронного комітету. Ми прийняли рішення закон про ВСП, військову поліцію, передати. Я дуже прошу, щоб на четвер, тобто в середу комітет, прошу, щоб його розглянув, і на четвер винесли в першому читанні. І друге, я хотів би звернутися, пане голово, до вас і до всіх керівників фракцій. Я є головою комітету по обороні і безпеці. В міру своїх сил виконую свої функції. На жаль, п'ятницю депутатам від партії «Батьківщина» Соболєвим і депутатам від партії блоку БПП Добродомовим було розповсюджено брехливе, цинічна заява, що я як голова комітету нафтопродукти, які повинні були йти в армію, віддав комерційним структурам у вигляді жовтої рідини. Ви знаєте, мені не хотілося б так реагувати, як Руслан Богдан. А при чому, вибачте, а при чому тут комітет до нафтопродуктів? Я прошу пробачення, це заява пана Добродомова і пана Соболєва. Так от, я не хотів би реагувати, як пан Богдан реагував на героя педофіла Омельченка. Я, звичайно, буду подавати до суду. Але я звертаюся публічно до керівників цих фракцій зупинити брехню цинічну, яка в цих ситуаціях, вона просто, вибачте мене, розхитує не тільки коаліцію, а всю нашу державу. З своєї сторони, як депутат, як член фракції Народного фронту, я, звичайно, буду встановлювати істину. Я звернусь до корупційного комітету, щоб вони це розібралися. Але ще раз хочу сказати, перестаньте лити бруд. Тому що цей бруд впаде на ваші голови. Дякую. Будь ласка, Микола Мартиненко, потім Григорій Немиря. Дякую. Шановні колеги,
Є прохання по двом законопроектам. Перший – це 2336 від 05.03.15 року. Це проект закону про внесення змін до статті 6 Закону України про порядок здійснення розрахунку у галузі ПЕК. Реєстраційний номер я сказав. Це стосується розрахунків за ядерне паливо. Його треба терміново приймати. Комітет законопроект пройшов і просимо включити до порядку денного. Також я просив би для розгляду, для включення до порядку денного і поставити його, щоб ми розглянули його в четвер, дуже важливий законопроект 2010, доопрацьований. Він повинен бути сьогодні-завтра зареєстрований. Комітет по ньому вже рішення прийняв, там йдуть технічні правки. Це стосується альтернативної енергетики. Надзвичайно важливе питання. Чому воно важливе? Тому що від нього залежить взагалі загальний енергетичний баланс країни. Там змінені певні тарифи. Питання наступне, шановні колеги. Є дві спекулятивні речі, якими ми постійно маніпулюємо на наших засіданнях. Перше, це що таке реформи? Да? От я можу сказати, як комітет по енергетиці бачить свої реформи. Крім тих законів, які прийняті, ми бачимо за ціль на цій сесії прийняти ще два закони. Це про НКРЕ, про Національну комісію врегулювання. І друге питання – це доповнення до законопроекту про ринок електроенергії. Все. Я хотів би, щоб ми зібрали з усіх комітетів ці питання, зробили їх основними і провели на цій сесії. Питання друге. Дуже багато спекуляцій. Іде про формування тарифів. Шановні колеги, все дуже просто. НКРЕ приймає тарифи, міністерство затверджує їм тільки баланс і інвестиційну складову, яку НКРЕ може приймати до тарифів. Ще буквально два слова. Тому для цього треба зробити, якщо дискусію, давайте зробимо парламент. Дякую. Григорій Немиря, будь ласка. Шановний пане голово, шановні колеги, Комітет Верховної Ради з прав людини вносить пропозиції про розгляд, включення на цей пленарний тиждень для розгляду у першому читанні проект закону номер 2166 щодо посилення гарантій дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні, коли у нас була хвилина мовчання, ми згадували долю кримсько-татарського народу. Хочу сказати, що потрібно не лише згадувати, а й враховуючи, що у нас багато переселенців з Донбасу, з Криму, включно з кримськими татарами, питання посилення гарантій прав і свобод внутрішньопереміщених осіб або переселенців є питанням національної безпеки, питанням виживання України. Саме в цьому законопроекті йдеться про пришвидшення питань щодо працевлаштування, щодо відновлення документів, щодо скасування залежності переселенці від реєстрації місця, від реєстрації, поширює гарантії на осіб, які проживали без реєстрації на тимчасово окупованій території. Хочу сказати, що цей законопроект розроблявся у співпраці з неурядовими організаціями, він підтримується платформою «Правозахисний порядок денний», реанімаційним пакетом реформ, міжнародними гуманітарними організаціями та нашими європейськими партнерами. Тому я наполегливо прошу включити для розгляду у першому читанні законопроект 2166. Також в цьому ряду я звертаюся для включення до порядку денного сесії проекту 2167, який стосується компенсації вартості пошкодженого майна внутрішньопереміщених осіб. Дякую. Дякую. Будь ласка, Віктор Галасюк. Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, Комітет з питань промислової політики та підприємництва пропонує включити на цей тиждень і розглянути першочергово наступні три законопроекти у другому читанні. Законопроект 1058 про державно-приватне партнерство. Прийняття цього законопроекту дозволить захистити інтереси інвесторів, залучити в Україну інвестиції, необхідні для розбудови промисловості. Законопроект 1069 про зміну системи регулювання економіки, чи так звана регуляторна гільйотина, який дозволить значно зменшити бюрократію, значно зменшити корупцію в дозвільній системі держави. Також підтримую колегу Мартиненка, необхідно розглянути законопроект 2010
Всі ці три законопроекти, вони включені до плану законодавчого забезпечення реформ, які підготовлені на доручення Голови Верховної Ради і визначені в складі цього документу як пріоритетні. Також хотів би наголосити на важливості розгляду на цьому тижні пакету законопроєктів 2617 та 2618 щодо відродження деревообробної галузі України. Цей пакет законопроєктів дозволить створити десятки тисяч нових робочих місць в Україні. І останнє питання – це щодо включення до порядку денного, зареєстрованого на днях, законопроекту 2844, міжфракційний законопроект щодо розвитку мережі індустріальних парків в Україні. Його прийняття дозволить також залучити інвестиції в українську промисловість, створити нові робочі місця і запустити процес відродження українського виробництва. Дякую. Дякую. Будь ласка, Людмила Денісова. Потім Ярослав Дубневич. Дякую. Шановний пане голово, шановні колеги народні депутати, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення номер 213 від 2 березня 2015 року було передбачено Кабінету міністрів України до 1 травня 2015 року підготувати та подати на розгляд Верховної Ради проект закону щодо призначення цих пенсій, в тому числі спеціальних, крім військовослужбовців та науковців, на загальних підставах. А у разі неприйняття такого закону Верховної Ради до 1 червня, з 1 червня скасувати норми щодо пенсійного забезпечення осіб, яким пенсії призначаються за 12 спеціальними законами. Дійсно, уряд вніс такий законопроект 2767, він є в порядку денному, вже поставлений на розгляд в четвер. Але комітет розглянув такий законопроект на засіданні 13 травня 2015 року, де зазначив, що в такому вигляді одночасне прийняття норм щодо єдиних принципів до запровадження накопичувальної системи його приймати неможливо, враховуючи чисельні зауваження до введення другого рівня накопичувальної системи, яка просто не запрацює і не викличе довіру звичайних громадян. Комітет запропонував повернути такий проект до комітету на підготовку допрацьованого проекту разом з положенням альтернативних проєктів для надання його до Верховної Ради на повторне перше читання. Також слід зауважити, що навіть прийнявши його за основу в першому читанні в четвер, 21 травня, уряду потрібно буде доопрацювати і ніяк не встигнемо, враховуючи наш календарний план, до 1 червня прийняти. Тому комітетом підготовлений проєкт закону номер 2852 про перенесення термінів введення в дію такого закону з 1 червня до 1 грудня. І тому прошу вас поставити в порядок денний для включення в порядок денний і разом 1 травня, розглядаючи нову пенсійну реформу, прийняти за основу пенсійного цей законопроект 2852. Дякую. Будь ласка, Ярослав Дубневич. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, Комітет транспорту просить включити два законопроекти в порядок денний на цей пленарний тиждень. Це номер 2874 та 2875, які озвучував і голова фракції Блоку Петра Порошенка Юрій Луценко, щодо можливості співфінансування місцевими органами влади доріг державного значення. Це правильний і гарний закон. Тобто і просимо можна об'єднувати зусилля для того, щоб ремонтувати дороги державної влади. Це дасть можливість закумулювати більше коштів і просимо його розглянути в четвер, Володимир Борисович. Це правильне рішення, абсолютно повністю. Підтримую. Дякую. Я думаю, що всі підтримують такий закон. Дякую. Будь ласка, Тарас Кутовий, потім Василь Амельченко. Шановний пане голово, Комітет з питань аграрної політики і земельних відносин просить вас включити два законопроекти в порядку денного. Це законопроект 2655, це про карантин рослин, який ми розглядали в залі, але не змогли розглянути в силу відсутності депутатів в залі. На той момент він був перереєстрований. Це щодо зменшення адміністративного навантаження. А також законопроект народного депутата Олександра Бакуменка 2585, який врегульовує ряд питань на селі з точки зору і податкового законодавства, економічних відносин. Дякую. Дякую. Будь ласка, Василь Мельченко. Шановні колеги, справа в тому, що у нас сьогодні запропонованим порядком денним до розгляду є тільки один закон. Але, на жаль, він не пройшов у нас розгляду в комітеті. Мало того,
термін дії вступає його з 1 січня 2017 року. Але, враховуючи і сьогоднішні пропозиції, і дуже велику, я вам скажу, підготовку і роботу Комітету з питань бюджету щодо закону про Рахункову палату. Ми декілька разів засідали, провели комітетські слухання. Величезна робота колегами і з урядом, і пані Оксана, Іван Іванович доповідав, що всі гуртом його готували. І найбільш демократичного закону ще немає в інших країнах, по-перше. По-друге, це ж ми нарешті маємо його прийняти, і це серйозний дієвий механізм парламентського контролю. Тому я вважаю, що ми зобов'язані його на цьому тижні розглянути. Отже. Наступний момент. Дивіться, значить, 2874, 2875. Мова йде про що? Про те, що ви сьогодні почули, уряд констатує, і бюджетний кодекс змінив все ж таки ситуацію в напрямку підвищення і збільшення місцевих бюджетів. І коли ми зробили виїзне засідання в Івано-Франківськ, робоча група виїжджала по дорогам, то я вам скажу, спеціально ми збирали керівників громад, і вони сказали, якщо бюджет переконується наш, дайте нам можливість співфінансувати вулиці тих дорог державного значення, які проходять по наших населених пунктах. І це буде, бо в першу чергу ними користуються наші жителі. От. І таким чином, я думаю, що ці три закони ми просимо обов'язково поставити на цьому тижні. Дякую, Василь. Хочу проінформувати, що насправді закон дуже якісний і підготовлений, але останнє засідання комітету було в п'ятницю, оскільки мені не зраджує пам'ять. І ми ж формуємо порядок денний, проєкт порядку денного за поданням комітетів. Тому сьогодні за результатами Погоджувальної ради він з'явиться в порядку денного. Ну, дякую, дякую. Прошу, якщо не йде підтримка, знову ж таки, 226, ми ж про це говорили. Будь ласка, Микола Томенко. Володимир Борисович, всіляко підтримую вашу ініціативу про те, що треба публічно затаврувати ганьбою прогульників. Натомість вважаю, що негативістська ідеологія послабить авторитет парламенту, тому нам треба друкувати і відмінників парламентської діяльності. Тих, хто найактивніше ходить і працює. Значить, це балансує ситуацію. А там буде топ найгірших і топ найкращих? Найкраще. Це правда? Да, буде звичайно, два топи? Звичайно. Це правда. І в контексті покращення роботи парламенту просив би, в нас тут є низка законопроєктів про відкритість роботи комітету і наш законопроєкт до того блоку додати 1405. І по можливості все-таки нам повернутися до оптимізації роботи парламенту по п'ятниці. У нас є законопроект 2536, де ми, як ви знаєте, кілька ідей пропонуємо. І знову попередня п'ятниця показала, що ми поки не спроможні голосувати. На мою думку, у перенесення депутатських звернень і упорядкування розгляду години уряду дасть можливість нас все-таки голосувати закони, бо там є, от палатний скаже, що там є кілька спортивних законів, які вже 10-й раз в п'ятницю стоять, і, звісно, річ ми ніколи на них не беремо 226. І остання позиція, колеги, Кубіва немає. Я би просив би, і з ним буду говорити, і з вами, у нас трапляється якась прикра неприємність, у нас адміністрація президента почала перетягувати термін розгляду законопроєктів. От по нашому комітету, я вам скажу, що у нас є зараз кілька законопроєктів, термін підписання яких вийшов вже тиждень назад. Більше того, я вам скажу, якісь резонансні законопроєкти, от у нас 0916, 0917, вони вже надруковані в нас, і ми їх пропагуємо. Вони навіть в новинах не згадуються на сайті президента, що президент їх підписав. Тому я думаю, що тут треба підтягти цю роботу, щоб злочинне оточення президента не підставляло його. Дякую. Будь ласка, Артур Палатний, потім, вибачте, Лілія Михайлівна, вибачте, я просто не побачив. Будь ласка, Лілія Михайлівна Гриневич, потім Артур Палатний. Дякую, Володимире Борисовичу. Шановні колеги, я хочу привернути увагу до питання дошкільної освіти. У нас сьогодні зараз величезні черги у великих містах на влаштування дітей у дошкільні навчальні заклади, і цю проблему треба вирішувати. З цього питання є декілька законопроєктів у парламенті. Дуже прошу поставити їх у порядок денний на наступному пленарному тижні. Зокрема, до другого читання готовий законопроект 1327,
А також для розгляду у першому читанні 2276. Він розглянутий вже частиною комітетів, і ми дуже просимо розглянути його також Комітет з питань податкової та митної політики. Будь ласка, цей законопроект є дуже актуальний і важливий для нас. Дякую. Дякую, Лілія Михайлівна. Будь ласка, Артур Палатний, потім Олександр Тетяков і потім... Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, ми дуже тут багато кажемо за макропроблеми, які сьогодні існують в нашій державі. І є ще дуже багато так званих мікропроблем, що стосуються фізичної культури і спорту. Я хочу сказати, якщо можна назвати це мікропроблемами, ті проблеми, які стосуються наших дітей, і сьогодні на грані того, що десятки тисяч дітей будуть опинятися на вулиці, тому що спортивні дитячі начальні спортивні школи будуть закриватися. Вже в третій чи в четвертий раз я вдячний своєму колегі Миколі Томенко. Наші законопроекти два, що стосуються цих проблем, 2067 і 2054, ставляться в п'ятницю. Ми дуже з вами гарно розуміємо, що в п'ятницю нема голосів. Не жодного разу в п'ятницю до 14-ї години. Ну, я ще не пам'ятаю такого в цієї каденції, щоб засідання Верховної Ради було до 14-ї години, щоб ми розглядали законопроекти. Тому я дуже прошу, ці законопроекти не будуть затримувати на довгий розгляд. Я дуже прошу їх поставити вівторок і в четвер, коли є голоси, і ми їх швидко розглянемо. І діти не опиняться на вулиці. Десятки тисяч спортсменів. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олександр Тетяков, і потім Сергій Рибалка, і будемо завершувати. Владимир Борисович, очень хорошая идея по поводу того, чтобы ставить на сайте прогульщиков. Я бы еще просил вас ставить тех, кто уходит с комитета, согласительного комитета, тех вождей, которые уходят вместе с камерами. Я не хочу сказать слово «вы камеру», которые уходят с камеры. Теперь по поводу законопроектов. Комитет поддерживает то, что говорил Юрий Витальевич Луценко по поводу законопроекта 2069 о внесении змін до деяких законов Украины щодо прав людей с инвалидностью на бесплатный проезд при міському транспорте. К сожалению, этот законопроект нас поставили со 2 по 5 июня. Но срок действия льготы заканчивается 1 июня. Поэтому просьба поставить на этой неделе, чтобы до окончания действия льгот, мы успели ее продлить. Это очень важно. Законопроект 2069. Спасибо. Дякую, будь ласка, Сергій Романко. Шановний пане голово, шановні колеги, Комітет з питань фінансової політики і банківської діяльності просить поставити на цьому тижні законопроект 1558/1, це щодо реструктуризації валютних кредитів. Дуже важливий закон, його чекає багато тисяч людей і сімей. Підкомітет вже розглянув поправки, там їх було багато, близько 67 поправок. Завтра він буде розглянутий на нашому комітеті, і я прошу поставити його на цьому тижні в порядок денний, в середу і в четвер. Дякую. Дякую. Будь ласка, Василь Менченко. Шановні колеги, за рахунок фонду часу, який зекономлений нашим регламентом, у мене є одне прохання і питання до уряду і до Міністерства фінансів. От дивіться, ми все життя боролися і починаємо і боремося із спеціальними фондами. У нас є один закон, дуже цікавий, 2568, де пропонуються сервісні послуги, сервісні центри Міністерства внутрішніх справ, ту плату, яку вони будуть брати, акумулювати в спецфонді. То давайте все ж таки дотримуватись нашої загальної бюджетної політики і акумулювати кошти в загальному фонді. Не треба ніяких карманних фондів нам створювати. І тому це буде прозоре їх використання, а не якесь рішення міністерства, або міністра, або центру якогось там по наданню послуг щодо розподілу наших публічних фінансів. Дякую. Дякую. Шановні колеги, декілька слів і завершуємо. Що стосується... Годину запитань. Як? Годину запитань до уряду. Годину запитань до уряду ми не проговорили, ми проговоримо в робочому порядку і тоді надамо вам інформацію. Я зараз розкажу. Немає членів коаліції. Всіх. Ми зберемося. Шановні колеги, декілька слів. Значить, по Конституції. На минулому тижні в п'ятницю відбувалося засідання Конституційної Ради, Конституційної комісії. Ми фактично по децентралізації вийшли на 70%. Я зараз говорю суто про професійні
речі, які відповідають Європейській хартії про місцеве самоврядування. Я зараз не говорю про політичну складову, тому що політична складова, кожен з фракцій, кожен з депутатів має свою думку, і вона дуже важлива, і ми будемо її обговорювати. Але завдання моє, як голови комісії, зробити все, щоб проєкт Конституції, який потрапить як пропозиція президенту, яку він розгляне на внесення, використовуючи своє право, закони права, полягає в тому, щоб ці пропозиції відповідали самим сучасним рішенням Європейської хартії про місцеве самоврядування, отримали схвальну позицію Венеційської комісії як авторитетної організації і врегульовували позицію, враховуючи в тому числі якісний міжнародний досвід. Об'єднаний дуже якісний склад фахівців, дуже якісний склад, з якими ми сьогодні працюємо. І я вважаю, що вони надзвичайно добросовісно роблять свою роботу. Тому ми на 70% вже підійшли до фіналізації проєкту, до варіанту пропозиції проєкту до Конституції. І будемо пропонувати, будемо ще обговорювати. Більше того, представництво в комісії є повністю всіх політичних фракцій, партій. Що стосується, тобто рухаємося далі, на цьому тижні буде декілька ще робочих груп, ми працюємо в робочому порядку і потім на пленарних засіданнях обговорюємо вже питання. План законодавчого забезпечення реформ. Хочу вас просто поінформувати, друзі, це наш спільний з вами план. Це не план Верховного, голови Верховної Ради або спікерів, або віце-спікерів комітетів, це наш спільний план. План, який базується на коаліційній угоді, план, який базується на угоді про асоціацію. Тобто це систематизація нашої з вами роботи. І більше того, я вдячний сіми керівникам груп, сіми, які працювали абсолютно з різного представництва фракцій над цим документом. Більше того, цей документ є живим. Ми його утвердимо і будемо над ним працювати. По мірі реалізації щось буде відходити, по мірі того нових завдань щось буде додаватись. Це стратегічний документ наш з вами, щоб ніхто не говорив про те, що ми формуємо якось не так порядок денний. Далі на базі цього документу будуть завдання перед комітетами календарні. І ми почнемо працювати, і ви подивитесь, що через там 3-4-5 місяців вже без цього плану важко кому буде працювати з точки зору організаційності, з точки зору спільної картини. Що ми в результаті маємо отримати, які рішення, яку систему, як вона буде працювати. Тому буду просити вашої присутності на цьому презентації. Звісно, ми ще обговоримо це в фракціях, потім, я думаю, що на Раді реформ маємо обговорити, для того, щоб знайти спільне рішення, узагальнити, прийняти і працювати. Все інше, ви щойно давали свої пропозиції на стенограму, апарат Ради її розшифрує. Все те, що відповідає законодавству, буде в робочому порядку обговорено з керівниками фракцій по находженню 226 і запропоновано до порядку денного, розкладу порядку денного цього пленарного тижня, шановні колеги. Я щиро дякую всім за конструктивну роботу і до зустрічі завтра.